Пророк Даниїл. Біда жертви, провина кожного. Роздуми над Словом Божим на понеділок другого тижня Великого посту. О Господи, Боже великий і страшний, який зберігаєш союз і милість для тих, хто Тебе любить і пильнує Твої веління. Ми согрішили, вчинили несправедливість, поводилися зле, бунтувались і відступили від Твоїх велінь і Твоїх заповідей. Ми не слухали слуг Твоїх, пророків, які Твоїм іменем говорили до наших царів, до наших князів, до наших батьків і до всього народу України. Тобі, Господи, справедливість, нам же сором на обличчі, як воно і є нині. Юдейським мужам, мешканцям Єрусалиму і усім ізраїльтянам, близьким і далеким, по всіх країнах, куди Ти вигнав їх за їхню невірність, якою вони завинили перед Тобою. Господи, нам личить сором на обличчі, нашим царям, нашим князям, нашим батькам, бо ми согрішили перед Тобою. У Господа ж, Бога нашого, милосердя й прощення, бо ми збунтувалися проти Нього і не слухали голосу Господа Бога нашого, щоб жити за Його законами, які Він дав нам через своїх слуг, пророків. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Тож не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, і не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам». Перше читання, взяте з книги пророка Даниїла, подає до роздумів молитву людини за свій народ. Книга написана в часи великого гоніння на євреїв, що призведе до повстання Макавеїв. Автор дивиться на розруху, яка охопила його рідну землю. Вболіває над розпорошенням вибраного народу. Свій погляд звертає і на керівників народу, і на простий люд. Щоб від імені всіх ствердити: ми согрішили. Ми не слухали Тебе, Боже. Причина бід у державі – провина кожної людини. Та в Бога є милосердя і прощення, що додає відваги молільникові. Ісус продовжує далі: «Хочете милосердя? То майте милосердя. Не хочете осудження? Не осуджуйте. Прощайте, і проститься вам». У період Великого посту хочу взяти на себе частину провини моєї країни, щоб за неї покутувати. Щоб отримати милосердя, треба мати милосердя. Господи, допоможи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.